Родина! Андрюша, Андрюх, біжи на дальню, на це по центру. Давай, давай, давай! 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 Давай!
Ні, можна, за голови просто треба. Давид, за голови. Давид, за голови! Нічого, нічого. Грезик! Наш, наш, наш! Буха не може. Побіг. Хорош. Андрій, підбор. Там угловий. Андрій, відтянись, відтянись. А потім набіжи. Давай.
знизу, з землі. Ігор на свою половину. Ігор, отут до центру. Тьома, знов, що це? Ще раз! Ще раз! До кінця! Додай! Пішов! Що вже? Початок був якийсь інакший, а зараз... Не така вже проста команда. Що ви по двоє грають? Чому йди? Ці хороші теж. Пас грають дуже. Дуже грають в пас гарно. Я нічого не бачу, що тримаємо. Та я внижче тримаю, ти просто вверху тримаєш. Тако. Все. Не старай, не забувай водити. Давай. Треба мати опір. Андрій, йди туди на дальню. На дальню, на дальню! Ловиський! Дальня! Thank you.
Давай! Стоп, стоп. Ще не розіграв. Добре. З-за голови, Давид. Із-за голови. Артур! Зберися! Перед Буковина! Перед Буковина! Перед Буковина! Просто віддасть м'яч. Давай.
своїй, Ігор, на своїй половині стій. Ігорьок, ближче. Відкривайся, шукай! Не дай, хорош! Та він не має права сюди вибивати. Буковина!